Моє вітання всім любителям спорту Сумщини. Командний чемпіонат України з легкої атлетики. Золото студентки Інституту фізкультури педуніверситету Юлії Журовок на чемпіонаті Європи з біатлону. Семінар з кросфіту, який провела зірка світового бодібілдингу Оксана Оробець. Прикра поразка футзалістів СумДУ від лідера групи «Схід» першої ліги. Матчі команд першої і другої ліг в зимовому чемпіонаті АФС. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина виграла бар'єрну 60-метрову дистанцію на міжнародному меморіалі Мартіна Кутмана у естонському Тарту. Для перемоги їй вистачило результату 8,15 секунди. Крім того, вона взяла участь у гладкому бігові на цій же дистанції. У забігу 7,57, у фіналі, який відбувся за 10 хвилин після фіналу бар'єрного, 7,67 і четверте місце. Відзначу тих наших земляків, які у індивідуальних номерах програми командного чемпіонату України з легкої атлетики, що минулого уікенду відбувся в Сумах, увійшли до призових трійок. Студент Інституту фізичної культури Сумського педагогічного університету Олег Свистун у спортивній ходьбі на 5 тисяч метрів без жодного зауваження суддів зі стилю став бронзовим призером з результатом 20 хвилин 23,58 секунди. Перемогу здобув вінничанин Олексій Казанін, розмінявши 20 хвилин 19.48.28, а срібному призеру Андрію Гречковському з Київщини Свистун програв 4,5 секунди. У секторі для штовхання ядра Ігор Мусієнко з результатом 18 метрів 11 сантиметрів у драматичній боротьбі програв лише 1 сантиметр вінничанину Роману Кокошку. Нагадаю, 2 тижні тому на чемпіонаті Сумщини його результат був на півметра гірший. Сумчанин Євген Гуцул, який другий сезон виступає за команду Волині, у бігові на дистанції 800 метрів, яку, до речі, теж опановує другий рік, святкував впевнену перемогу. Хвилину 50 йому розміняти не вдалося, 1:50.56, а от у срібного призера івано-франківця Станіслава Сенника він виграв понад 2 секунди. Беззаперечною була перемога у бігові на 400 метрів ще одного студента СумДУ Віталія Бутрима. На доріжці сумського манежу його результат 47,13 став дещо гіршим за 46,90, показані тиждень тому в казахському Усть-Камінагорську. Однак і цього вистачило для впевненої перемоги над донечанином Олексієм Позняковим, у якого 48,20 секунди. Студентка Інституту фізичної культури педуніверситету Юлія Журовок на чемпіонаті Європи з біатлону у італійському Ріднау відзначилася нагородою вищого ґатунку у класичній змішаній естафеті. Разом з сумчанкою переможцями у цьому виді програми стали Ірина Вервенець, Артем Прима і Дмитро Підручний, які разом, використавши 6 додаткових набоїв, на майже 12 секунд випередили росіян і на більш ніж 33 секунди – норвежців. У складі олімпійців Росії, допущених Міжнародним олімпійським комітетом до зимових ігор у Пхенчхані, ми не побачимо нашого земляка, уродженця Шостки, Володимира Григор'єва, який двічі був українським олімпійцем, а з 2007 року виступає за Росію і на попередніх іграх в Сочі здобув індивідуальне срібло і командне золото у змаганнях з шорт-треку. Не буде в Кореї етнічного корейця і натуралізованого росіянина, легендарного володаря 6 чемпіонських медалей Олімпійських ігор у Ванкувері і Сочі і 18 вищих нагород чемпіонатів світу Віктора Ана, якого, як і Григор'єва, МОК на ігри не запросив. Близько 30 тренерів та інструкторів фітнес-центрів і тренажерних зал обласного центру минулої неділі завітали до клубу «Мастер Джим» на зустріч зі справжньою зіркою українського і світового бодібілдингу і фітнесу. Заслуженим майстром спорту, триразовою чемпіонкою і 8-разовою призеркою чемпіонатів світу, 2-разовою переможницею найпрестижніших турнірів бодібілдерів «Арнольд Класік» у Іспанії та Сполучених Штатах, крім того, автором курсу «Основи харчування для атлетів» і, між іншим, неймовірно чарівною жінкою Оксаною Оробець. Завітала пані Оксана до Сум на запрошення президента Федерації фітнесу, бодіфітнесу і бодібілдингу Сумщини, майстра спорту Сергія Танчика для проведення семінару з CrossFit – системи фізичної підготовки, заснованої майже 20 років тому Грегом Гласманом і його дружиною Лорен Женай. Ця система включає елементи інтервальних функціонувальних тренувань високої інтенсивності з різних видів спорту –
Скажу по секрету, за подібною програмою готуються спецназівці провідних армій світу. Головна її відмінність від тренувань бодібілдерів – робота не над окремою групою м'язів, а над певними фізичними якостями – силою, витривалістю, швидкістю, координацією рухів, балансом тощо. Відчути ж своє тіло здатним на диво – це справжня насолода. У програмі навчального курсу «Базові основи кросфіт» – основні вправи і техніка їх виконання. Виявлення і виправлення типових помилок. Рекомендації щодо включення окремих вправ до їх набору у вашому тренінгу. А також рекомендації щодо формування плану тренування для клієнта будь-якого рівня підготовки. Кросфіт, за словами спортивної зірки, налічує близько півсотні різноманітних вправ, і кожна з них має свій стандарт виконання – початкову і кінцеву точки руху, а техніка – це найбільш ефективний шлях від першої до другої. Оксана Оробець запропонувала семінаристам півтора десятки вправ, акцентуючи увагу на правильну техніку виконання, яка стане запорукою подальшого збільшення ваги і швидкості виконання вправ. Дивлячись на легкість і невимушеність виконання нею окремих вправ, важко повірити у те, що півтора роки тому у Оксани Оробець стався компресійний перелам хребта з цілим шлейфом супутніх пошкоджень. Каже, місяць лежала, потім два повзала, а потім, почавши у жовтні 2016-го все з нуля, за півроку вже стала призером всеукраїнських змагань з кросфіту. А сьогодні повним ходом готується до чергового світового чемпіонату. Дівчина зі сталевим характером. Основне завдання цього семінару, за словами Оксани, навчити тренерів і інструкторів навчати своїх клієнтів. А для цього треба зрозуміти філософію цих занять. Знати, що під час них відсутня зайва напруга у суглобах. Зменшується ризик травмування, пов'язаний з неприроднім положенням окремих частин тіла під час навантажень. Тож, по завершенні двогодинного семінару, Оксана Оробець дала своїм вдячним підопічним 5-хвилинне навантаження комплексом з 3 вправ, аби всі повною мірою відчули, що воно таке. Ну, а потім із задоволенням вручила щасливчикам, що стали учасникам цього семінару, відповідні сертифікати. І якщо у вашого персонального тренера немає такого документа, то я не знаю, а чи зможе він навчити вас чогось корисного, ефективного і, що найголовніше, безпечного. Я уже не первый год тренирую, но попала на этот семинар, я узнала для себя очень много нового. Открыла новую информацию, что в корне изменила мои представления о кроссфит. Я в дальнейшем хочу еще попасть на семинары к замечательной этой спортсменке. Надеюсь, что она приедет нам еще неоднократно. И обучит нас очень многим основам и даст нам очень много новой информации. Я первый раз в Сумах, мне очень приятно, что меня пригласили провести, я так понимаю, первый семинар по кроссфиту для этого города. Открылся замечательный зал, мне нравится, что тут есть все оборудование, которым можно работать. Поэтому, ребята, если вы любите кроссфит, приходите в этот зал, тут реально очень классно. Сегодня у меня было около 30 человек, которые внимательно все прослушали, вниклись, и я уверена, что они будут давать вам вообще отличные знания, будут обучать. Я очень часто провожу семинары, езжу по Украине, и мне нравится, что кроссфит становится все более и более популярным, и люди начинают разбираться и понимать, что какой-то вид спорта, понимают его специфику, понимают, насколько он полезен в рамках здоровья и как он вообще меняет людей. Я за это, мне это очень нравится. У Шостці відбувся заключний тур чемпіонату України з індор-хокею серед чоловічих команд. Місцева «Барса» на стадії групового турніру за участю 8 команд не пробилася до чільного квартету, лишившись 6-ю, і у фінальній стадії боролася за місця з 5 по 8. З рахунком 3-2 шосткінці переграли Вінницьку «Олімпію» і Коростенського «Політехніка», а Чернівецьку «ШВСМ МДЮ США» засмутили з рахунком 2-1, посівши у підсумку 5 місце. А чемпіонські нагороди дісталися Вінницькій «Олімпії» «Колосу Секвої», яка не програла жодного матчу. Вельми драматично складався матч 8-го туру першого етапу першості України з футзалу у першій лізі між студентами СумДУ і лідером групи «Схід» запорізьким «Арпі». Лише на 35-й хвилині гості відкрили рахунок, відзначився Ястін Есаргіні. За 3 хвилини Сергій Бабинін дає шанс своїй команді на нічию, але на 40-й з дабл-пенальті Андрій Чуднов цей шанс
відбирає. Тож після 8 турів політехніки замикають квартет команд групи «Схід» з 6 очками, відстаючи на 4 очки від черкаського «Дніпра» з одеським МКВ і на 14 очок від «Арпі». Роменський рятувальник в Чернігові зіграв проти місцевої академії ЧНТУ пропущений матч 4-го туру першості України з футзалу у групі 2 другої ліги. Підсумок невтішний для господарів, які поступилися в суху 0-8. Тож, набравши 6 очок, роменчани посідають третій рядок турнірної таблиці, маючи гірші додаткові показники, аніж конотопський «Локомотив» і «Сумихімпром» СДПУ, які теж виграли по 2 матчі. Наприкінці минулого тижня Запоріжжя приймало перший етап регулярного чемпіонату України з футзалу серед 40-річних ветеранів, де Сумщина була представлена командою «Динамо». Наші силовики без 4 гравців основного складу зазнали розгромних поразок від Донецько-Запорізького «Арпі» 0-4 і Южноукраїнського «Ставні Київ» 0-5. У боротьбі поступилися Одеському «Чорному морі» 1-3 і лише один матч проти «Глорії» виграли 7-0. Матчі другого етапу футзального ветеранського чемпіонату України наприкінці лютого прийматиме Львів. У той час, як у матчах зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини серед команд Суперліги і Вищої ліги настала невеличка турнірна пауза, команди двох інших дивізіонів продовжують з'ясовувати стосунки. Минулого вікенду у першій і другій лігах відбулися зустрічі 10-го туру, результати яких певною мірою скоригували становище команд в турнірних таблицях. Руйнівник легенд, якщо мати на увазі перемогу КПР «Альянса» над лебединською командою «Легенда» у попередньому турі, цього разу мав скласти своєрідний іспит на футзальну зрілість ще одному з фаворитів першого дивізіону – «Юнідасу». У першому колі, нагадаю, команда Володимира Саєнка виявилася удвічі результативнішою за суперників, святкувавши перемогу 4-2. Більшість небезпечних моментів у першій половині матчу – справа рук, даруйте ніг, гравців КПР «Альянсу». Ударами, принаймні у напрямку воріт «Юнітаса», відзначилися практично усі універсали команди, але жоден з них взяттям воріт так і не завершився. Під завісу першого тайму двічі холола спина у кіпера КПР «Альянса», але з влучністю гравців «Юнітаса» теж не склалося. За 10 хвилин після перерви один з кращих бомбардирів першої ліги Павло Роман, прийнявши м'яча спиною до воріт, з розвороту відкрив рахунок. А 7 хвилинами потому Сергій Козолуб удвічі ускладнив завдання для «Юнітаса», який, пропустивши другого м'яча, одразу ж почав грати 5 польовими. І одразу це дало свої плоди. На 42-й Влад Чечотка влучним ударом замкнув тривалий розіграш м'яча 5 гравців своєї команди, і наступні 8 хвилин на майданчику панувала інтрига. Тепер вже «Юнітас» мав кілька реальних моментів для того, аби зачепитися за нічийний результат, але далі ілюзії взяття воріт справа не пішла. У КПР «Альянса» 8 перемога, у «Юнітаса» 2 поразка, яка відкинула команду за межі чільної трійки. Вже згадана мною легенда записала до активу технічну перемогу над командою арбітрів Федерації футболу Сумщини. Недригалівський «Олімпік» ВПУ розгромно переграв студентів СНАУ 7-1, а «Спартак» не менш результативно 6-2 взяв гору над дублерами технології. Наступний тур для лідерів першої ліги має бути спокійним, а результати матчів цілком прогнозованими. «Юнітас» підсолодить гірку пігулку поразки від КПР «Альянса» технічною перемогою над арбітрами Федерації футболу Сумщини. Команда Володимира Саєнка має брати свої 3 турнірні очки у матчі проти студентів СНАУ, як власне і «Спартак», який суперничатиме з недригалівцями. Найближче один до одного в турнірній таблиці знаходяться «Легенда» і «Технологія-2», матч за участю яких претендує на статус центрального у 11-му турі. А тепер до ліги другої, де центральним матчем 10-го туру була зустріч пари лідерів – «Гранума» і «Оріона». Обидві команди помітно випереджали інших конкурентів, при цьому футзалісти зі «Сніжків» мали 5-очковий відрив від свого головного конкурента. Вже на першій хвилині «Оріон» завдяки голу Ярослава Калашника повів у рахунку, давши лідеру зрозуміти, що вийшов на цей поєдинок аж ніяк не статистом. Втім, за пару хвилин Олександр Бокач відновив рівновагу, завершивши фланговий прохід до воріт «Оріона» невідпорним ударом повз кіпера – 1-1. Решту ігрового часу до завершення першого тайму команда обмінялася кількома гострими атаками, але жодна з них успіхом так і не увінчалася. Одразу після перерви «Оріон» вдруге виходить вперед. Гол до свого активу записав Євген Трофимович, а на 45-й Іван Коцар доводить рахунок до 3-1.
При цьому результативність Оріона напряму залежала від надмірної агресивності його гравців, а відтак шостий фол на 42-й хвилині став пробивним. Шкода, але Олександр Доценко змарнував шанс скоротити відставання. За 3,5 хвилини до завершення матчу Михайло Протопопов компенсував невдачу свого колеги з гри, забивши Оріону другого м'яча у цьому матчі. Хвилиною пізніше Гранум виконує ще один дабл-пенальті за 7-й фол Оріона, однак Ян Загорулько не зміг переграти кіпера суперників. А за 1.5 хвилини до сирени індивідуальною майстерністю поблизу воріт Оріона відзначився Олександр Бокач, встановивши остаточний рахунок у матчі достойних суперників 3-3. Була у цьому турі ще одна нічия. Трьома голами обмінялися «Арсенал» і «Бонвояж». Студенти мединституту СумДУ не без надзусиль дотиснули непоступливого «Олімпіка» 4-3, а «Хул-Сіті» виявився удвічі результативнішим за «Альянса» 8-4. Гранум зберіг 5-очкову перевагу над «Оріоном», а той у свою чергу утримав «Хул-Сіті» на відстані 4 очок. Студенти мединституту зробили помітний крок вгору і у наступному турі поміряються силою саме з «Хул-Сіті». Це буде центральний матч туру, оскільки лідери другої ліги зустрінуться з аутсайдерами турнірної таблиці і результати цих матчів цілком прогнозовані. Ну а тим часом відбулося жеребкування пар команд учасниць чвертьфінальних матчів розіграшу Кубка Асоціації футзалу Сумщини. Суми Обленерго поміряє напругу у м'язах «Динамо», технологія готується позбавити чистолюбних намірів сервіс «Люкс», Роменський рятувальник спробує приборкати насос «Енергомаша», а центральним матчем чвертьфінального раунду кубкового турніру стане безумовно поєдинок «Фудцентр» і «Лекс ВСК». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець січня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!